Від самого ранку миколаївці займають чергу, аби отримати питну воду від одеських волонтерів. Займали 4 години ранку. Да, і оце ж, які стоять перші, ті 4 години ранку займають очередь. І стоять цілий день. Її не потрібно кип'ятити, можна пити так. І готуємо на ній. Тільки на ній. Кожного разу по-різному. Буває дві дають 5-літрові баклажки, а буває дають по 4. Видають воду у 3 районах міста. Це остання точка видачі. Тут зібралось кілька сотень людей. Отримати питну воду прийшла і Тетяна з чоловіком. Що в нас немає води питної? Так як ця вода закрита, вона може довго зберігатися, то ми її ми її сохраняємо, щоб потім піть, коли вдруг случає, і зима настане. Тому що, що буде зиму, це не предсказуємо. А тут у нас взагалі не було в домі води, тому що труби зараз всі рухаються. Все це проблема з нашою питьовою водою, вернее, з нашою водою, з водопроводною. Вона просто вбиває всю весь комунікацію, яка є. Про запас потрібно мати воду. Цього разу за питною водою від одеситів прийшло близько 6 000 миколаївців, розповідають волонтери. Води вистачило на всіх, так як привезли більше 100 тонн. Наші друзі-одесити вже 4-й місяць возять сюди воду. Це з самої Одеси, з Чорноморська хлопці привозять кожен раз як мінімум 100 тонн. Вода у нас чиста, очищена, мінералізована, в запечатаних 5-літрових баклажках. Тобто видаємо там від 2 там, до 4 в руки. Волонтерам допомагають мешканці Одеси та інших міст України зібрати гроші на тару для води та паливо для автомобілів. Ми набираємо, у нас в місті є скважини. Люди допомагають збирати гроші, закупаємо баклажки, набираємо. Сьогодні ми привезли більше 100 тонн. Проблема з питною водою у місті залишається актуальною, тому миколаївці можуть щоп'ятниці отримати очищену воду від сусідньої Одеси. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.